Кореспонденти, монтажери, редактори, інженери, працівники Суспільного зібралися, аби отримати знання щодо надання першої домедичної допомоги. Організувала захід Академія Суспільного мовлення, попередньо домовившись з Червоним Хрестом. Ігор каже, це корисний досвід. Навіть у свої 55 років я дізнався багато чого нового. Ну, дай Боже, щоб воно не знадобилося у житті. В групі 11 працівників. Окрім того, проводилася онлайн-трансляція для тих, хто перебуває за межами міста. На тренінгу, зокрема, навчали, як прив'язати пораненого, як провести серцево-легеневу реанімацію, як діяти при невідкладних станах. Була як теорія, так і практика. Інструктор Ілля говорить, проводить тренінги для всіх охочих, в основному для волонтерів і працівників державних підприємств. Взагалі, я цим займаюся вже півтора року. Для журналістів це перше, десь раз на тиждень проводжу майстер-клас. Це якби невеликі тренінги, там 2-3 теми і там десь 2 години максимум. Сьогодні ми пройшли стандартний 6-годинний тренінг від Червоного Хреста. В Миколаєві для працівників Суспільного подібний тренінг в співпраці з Червоним Хрестом проводиться вперше. По завершенню учасникам видали сертифікати «Дійсні 3 роки». Надалі плануються 2 тренінги різних форматів у Києві для журналістів з усієї України, які відбудуться з 4 по 6 та з 7 по 9 жовтня відповідно, повідомив представник Суспільного мовлення Олександр Дмитренко. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.